Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. З нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас і слава Україні. Героям слава, вітаю вас, друзі. Пане Валерію, хочеться обговорити результати опитування, які провів Київський міжнародний інститут соціології. До цього опитування були додані запитання щодо можливої відставки Залужного. Воно проводилося вздовж 5-10 лютого, і от, власне, проводилося до 8 лютого включно, до відставки Залужного, і решта інтерв'ю були проведені після відставки 9-10 лютого, тобто можна було порівняти. Саме опитування дуже цікаве, там дуже багато прізвищ, і воно вже викликало дискусії в різних інформаційних бульбашках соцмереж, але тим не менше ми не будемо говорити про усі прізвища, які там згадувалися. Незрозуміло, для чого вони взагалі там згадувалися і вимірювалися. Давайте поговоримо про основні. Перше, що важливо, це те, що після відставки якраз головнокомандувача Валерія Залужного довіра до президента Володимира Зеленського знизилася на 5 процентних пунктів до 60%, але при цьому він залишається одним із найпопулярніших українських політиків. Ось як ви вважаєте, це серйозні репутаційні втрати для президента чи ні? Тому що ми з вами також говорили в ефірі про те, що звільняючи Залужного, увесь ризик подальшого його розвитку війни президент Зеленський бере на себе, і відповідно на його рейтингу це звичайно позначиться. Але тут 5%. Багато це чи мало? Відносно, враховуючи, що там у нього, от зараз я дивлюся, зараз 64%, це тих, хто довіряють повністю, а не знають, навіть є такі, що нас і там не знають, якісь там піввідсотка, да, і звісно, що на цьому тлі можна робити пропущення проти доцільність, точніше робити висновки. Але я думаю, що трошки треба дати часу, подивитися, як буде динаміка розвиватися. Вона буде напряму залежати від успіхів на полі бою і міжнародного аспекту. Якщо буде озброєння, якщо буде проводитися справедливо, так як каже Зеленський, подальша мобілізація, відповідний закон буде ухвалений, який не викличе обурення в суспільстві. А це також буде одним із таких цікавих кейсів у його подальшій репутаційній історії. То цей відкат катастрофічним не вважаю, але мене що подивувало, що на друге місце вийшов Буданов таким високим рівнем довіри. Так, але знову ж таки, я особисто не вбачаю в цьому якоїсь катастрофи для нього особисто. Було там 70, майже стало 64. Окей, які питання? Все рівно, якщо ми говоримо про те, хто на якому рейтингу, на якому місці по рейтингу довіри, то на першому рівні все рівно залишається Валерій Залужний, а Кирило Буданов, знову ж таки, дуже, дуже дивно, ані пан Залужний, генерал Залужний, ані Кирило Буданов не є дуже такими публічними, медійними особистостями, але тим не менше до них довіри більше. Чому так? Залужний сильно був підігрітий інформаційно політиками, засобами масової інформації. І це основна причина, як на мене. Що стосується Буданова, Буданов, мені видається, що він доволі потужно, сильно, скажу не так потужно, сильно медійний. Бо він дає часто інтерв'ю, коментарі, і те, мої спостереження показують, що фактично з початку широкомасштабного вторгнення він ніколи не цурався спілкування з журналістами. Mm-hmm. Він давав багато коментарів і вітчизняній пресі, і закордонним ЗМІ, на відміну від Залужного. Це йому суттєво додає. І плюс до того треба ще зважити, що низка успішно проведених спецоперацій за підтримки ГУРУ і на території Росії, от останнім часом в Чорноморському регіоні, йому суттєво додають. Навіть бачите, що я особисто для себе визначаю, ми можемо навіть йому там пробачити певні історії щодо кави в Криму восени і таке інше. Навіть це забувається, відходить на задній план. Хоча я відзначаю, що окремі, наприклад, у мене підписувачі, коментатори, то пишуть про це, згадують, там довіри, звичайно, нема. Як показується цілує, там 19% не довіряють. Але загалом традиційність така цікава. І те, що він зараз є конкурентом Залужному, як військовий, це те, про що я особисто допускав такий варіант ще раніше. Якби, до прикладу, Буданов став головнокомандувачем Збройних сил України, можливо, ні, ще вищий бойовий. Це моє особисте припущення. І у випадку, якщо моделювати будь-які там вибори, коли виходить на
фінішну пряму якась політична сила, і в неї нема конкурента, звісно, вона підбирає там голоси. Бо дано може скласти таку конкуренцію Залужному. Втім, хочу зазначити такий цікавий момент. З моменту відставки Залужного, вже тут у нас спливає там більше тижня, да, вже майже там два, то він ні разу не зробив ніяку публічну заяву щодо своїх політичних перспектив. Тому тут все, знаєте, швидше не від нього виходить цей рейтинг, а від тих, хто його медійно підтримує. Говорити про те, що він знав чи не знав це, я не беруся, бо, знаєте, тут такі припущення. Могли за його мовчазної згоди проводити таку інформаційну підтримку, могли поза домовленістю. Але в будь-якому випадку зараз він взяв паузу, яка може мати дуже несподіване вирішення розвиток цієї історії. Тому що ми не знаємо, чому він мовчить, чому він не заявляє про свою подальшу політичну кар'єру, професійну кар'єру, чи вона буде, якою вона може виглядати. Ми в здогадках губимося. Лише єдине, що там публікував кілька фото з дружиною і все. Ну, я думаю, кожен має право навіть під час війни на своє особисте життя. Можливо, ми скоро почуємо, що сьогодні так. Я не ставлю під сумнів це, Боже збав, ніякому разі. Просто заакцентую увагу на тому, якою може бути подальша доля Залужного, бо ми в минулій програмі там для центру з колегами обговорювали це питання, то були версії, чому б йому, наприклад, не стати там спецпредставником України з переговірних питань щодо постачання зброї, він багато кого знає, або в інші якісь там військові справи. Ну, я думаю, що йому б знайшлася цікава і плідна ніша, якою він міг би займатися. Тим паче президент сказав, що він готовий, щоб Залужний працював у його команді. Відповіді нема, тому поки що якраз це є таким предметом, навіть розмірковування, що може бути. Ну, тут, власне, напевно, одне із основних питань, чи немає пропозиції, які б зацікавили генерала Залужного, чи все ж таки він не хоче мати вже нічого спільного з, не знаю, з керівництвом держави. Будемо дивитися, я думаю, що рано чи пізно ми відповіді побачимо, і все ж таки сподіваюся, що на якийсь із посад ми побачимо генерала Залужного. Стосовно, ось ви казали, що пан Буданов конкурував з Залужним, а стосовно Сирському, чи є Олександр Сирський, новий головнокомандувач, конкурент Буданову? Тому що, як ми бачимо, згідно опитування, йому довіряє 40% українців, але 35% взагалі про нього до лютого не чули, так? Хоча завжди, коли так говорилося про ставку, там згадувалися прізвища, хто був на ставці, і коли приймалися якісь рішення, згадувалося так само рішення. Ось згадувалося так само прізвище пана Сирського. Знову ж таки, 21% кореспондентів заявили, що не довіряють Сирському, а 4% ще не визначилися. Ось якщо ми говоримо про рейтинг, все рівно на першому місці, як я вже казала, по рейтингу довіри Залужний, а виходить на четвертому тому Сирський. Чи не буде проблемою така диспропорція? Та я думаю, що на даному етапі ні. Я, споглядаючи зараз за тим, як розвивалася політична кар'єра, медійна, не політична, політично-медійна, медійно-політична, тут вже як може дискусійне таке питання Залужного, він же також багато не говорив, як і Сирський. Взяти до уваги інтерв'ю Сирського, яке він дав німецькому телеканалу, воно, до речі, було записано до його призначення, а вийшло після. Це теж такий цікавий момент і нюанс. Ну, 14 хвилин, але небагато розповів Сирський, дуже небагато. Так само, як і Залужний, він же ж не давав великих там інтерв'ю телевізійного формату. Єдине, що я пам'ятаю, наприкінці 22-го року тоді вся команда президента давала інтерв'ю The Economist, якщо не помиляюсь, тоді були відеоформати, а так більше ні, не відзначали. Тобто ні один, ні інший не були дуже медійними, на відміну від Буданова, про що я, власне, говорив. Але це не завадило Залужному отримати такий величезний кредит довіри. Я думаю, що у випадку позитивного позиціонування, грамотного позиціонування Сирського, а також від успіхів, якщо він матиме їх на фронті, ми щиро йому цього бажаємо, я особисто і Залужному бажаю, і нам бажаю, тому що це наша з вами спільна перемога буде. Успішних рішень на фронті, які наблизять завершення війни, закінчення і перемогу, то безумовно рейтинг буде зростати, незалежно від того, що говоритиме чи не говоритиме. Для мене і Залужний, і Сирський – це два військових, поки що залишаються в цій площині військових, по Залужному подивимося, ми щойно говорили, які виконують чітко завдання, які їм поставлені. Чи буде якась інша поведінка Сирського в майбутньому, я поки що не берусь говорити, ми ж не знали про Залужного за великим рахунком майже нічого. Якщо пригадувати 22-й рік, то
Хто пам'ятає, хто ні, то кар'єра Залужного починалася із скандалу, коли він ініціював лист, яким пропонував ТЦК надавати дозвіл для переміщення із області в область чоловіків мобілізаційного віку. Можливо, хто забув, то нагадую. І тоді Зеленський скасував це рішення, і далі просто Залужно не було чути. Пізніше він з'явився на медійній площині. Те саме може бути з Сирським. Якісь можуть бути скандали, він небагато говорить. Якісь можуть бути от зараз, наприклад, ситуація біля Авдіївки розгортається. Мені на площині активно її обговорять, як це подадуть. Чи як врятував життя, чи як зрадив. А я переконаний, що буде і одна, і інша позиція. І це буде от, предметом власне, широкої дискусії. Одразу хотіла, пане Валерію, вас уточнити, тому що розуміємо, що ситуація в Авдіївці, мало сказати, складна. Вона, ну, самі командири пишуть, що це сказати складна, це нічого не сказати. І зараз весь світ спостерігає за тим, що відбувається на Авдіївському напрямку. От враховуючи ось ці цифри довіри і недовіри, як ситуація з Авдіївкою вплинула? От ви кажете, та, хтось буде казати за те, що він зрадив, ну, вірніше, вивів війська, а хтось буде ну, тримати іншу сторону. Як все ж таки, від чого залежить, яких голосів буде більше, зради чи перемоги? Залежно від того, як медійно будуть подавати це питання. Mm-hmm. Бо я вбачаю і те, що бачу для себе контент зріс, то в будь-якому випадку про будь-яку політика можна говорити, що це перемога, що це зрада. Таких випадків чимало. Пашинський, та ж сама історія з оголошенням його підозри. Одні розповідають, що він там доклав без зусилля, інші згадують історії із співпрацею з оборонпромом і так далі. Купа журналістських розслідувань є. Залужний, згадана мною історія, початок широкомасштабного вторгнення, ініціатива заборони переміщення, забули, потім це не підсилюють. Ну, все зійшло на задній план. І так далі. Тобто будь-яку історію можна правильно подати. Хто матиме більше медійних ресурсів і вибудує правильну комунікацію для себе і суспільством, і отримає більше перемоги. Але я вбачаю все рівно, що нині зараз опоненти Банкові будуть розповідати про те, що це зрада. Ну, до прикладу, я вже зустрічаю там повідомлення, що а де друга лінія оборони? Вона вибудована чи ні? Я не знаю особисто, де друга лінія оборони. А коли про це пишуть люди, які далекі від військової справи, то в мене виникає запитання. А наскільки обізнані вони, щоб писати про це? Я, до прикладу, про це не коментую. Я не можу це коментувати. Можливо, вона є. Можливо, нема та друга лінія оборони. Є позитивні відгуки. Правильно, треба хлопців забирати, треба їх рятувати, скільки там вона тримати толку з тієї Авдіївки, розумієте? Тобто найголовніше те, як будуть зараз говорити лідери громадської думки, які знаються ці справи, які максимально необ'єктивні, не заангажовані. Кого буде більше медійного ресурсу, то і сформує так громадську думку. І от відсотки за цього залежатимуть. Але, друзі, це погана історія для нас. Тому що ми будь-що зараз, будь-чому надаємо політичного і медійного забарвлення. Хоча, якщо заради правди, так було завжди. Так було навіть і в період Другої світової війни, так званої Великої Отечественної, коли в Радянському Союзі розповідали, чи правильно, що поклали десятки тисяч життів солдатів, коли брали Київ, чи неправильно. Угу. Ну от, власне, від одного опитування хочу згадати ще результати іншого опитування. Вийшло оновлене опитування думки американців щодо підтримки Україні. І минулі опитування були 2 тижні, тому це економіст проводив. Так от, стосовно військової допомоги США, 25% американців підтримують збільшення військової допомоги, а 30% підтримують зменшення військової допомоги. І, що важливо, у виборців Трампа взагалі підтримують зменшення військової допомоги Україні аж 53%, а у республіканців 45%. І ось на цьому фоні ми чуємо заяву Дональда Трампа, який сказав, що планує змусити у разі перемоги на виборах, Дональд Трамп буде планувати змусити Україну до мирних переговорів з Росією. Про це пише Bloomberg. І, як зазначив один із радників, Трампа обіцянка припинити військову допомогу Україні може допомогти країні сісти за стіл переговорів. А тим не менше, ми чули, що Трамп навпаки сказав, що
В одному зі штатів сказав, що він допоможе зупинити війну в Україні. І якраз якщо Байден залишиться, то війна триватиме, а Трамп допоможе Україні перемогти. Скажіть, будь ласка, ось ці заяви Трампа, вони залежать від штата, де він виступає? Чи це таке підігрування Путіна? Тому що Путін там теж зі свого боку допомагає медійно, інформаційно Трампу. Так, допомагає. Я не знаю, чи свідомо, чи є в них домовленість, це абсолютно очевидно. Коли він говорить, що Джозеф Байден прогнозований не може ухвалити ефективне рішення, на жаль, на сьогоднішній день, складно з цим не погодитися, як би це не виглядало, друзі. Тому що дійсно Байден міг би, наприклад, скористатися спеціальним законом про передачу Україні озброєння. Буквально вчора прописали це журналісти Forbes, і міг би раніше розділити цю допомогу, і дискусія б на сьогоднішній день не зайшла б зараз у таку патову ситуацію, коли Палата представників пішла на двотижневі канікули. От сьогодні стало відомо, що Джонсон закрив цю історію на два тижні до 28 лютого. Питання допомоги Україні голосуватися не буде. Mm-hmm. Але США є спецзакон, яким Джозеф Байден може ухвалити рішення навіть подарувати Україні снаряди. І таких снарядів на складах касетних, зокрема, багато. Їх вдосталь для того, щоб ми ефективно знищували ворога. Але це питання не піднімається. І схеми, за якими зараз Джозеф Байден ухвалює рішення про постачання зброї, вони дещо дивні, м'яко кажучи. Тому тут і користається Трамп цією історією. Він говорить, що я буду більш ефективним. Я буду швидше надавати Україні допомогу. А ми це будуємо як якусь конспірологію. І те, що Трамп впливає на Палату представників, я не думаю, що для Білого Дому це було секретом. Врешті-решт, вони це знали. Але це все відтягування, вибачте, але вже дратує українців, тому що українці розчаровані цією всією історією політичної кризи Сполучених Штатів Америки. Звісно, треба думати самим. Я вітаю те, що зараз криза у Конгресі спонукала до більш рішучих дій у Європейському Союзі. І це гарна історія, тому що не завдячуючи, а всупереч політичній кризі, Європа стає більш об'єднаною і більш притомною, і більше виділяє грошей на оборонку. Наприклад, цьому році буде виділено 380 мільярдів доларів. Це безпрецедентно велика цифра. Але це не в Україні, це для країн-членів Європейського Союзу, які є членами НАТО. Тобто це трішки інша історія. І коли Трамп починає говорити, що я допоможу Україні, звісно, він заграє з публікою. Бо Трамп діє за яким принципом? Він доводить ситуацію до хаосу, зверніть міграційну політику, до хаосу він довів історію з допомогою Україні, а далі каже, а я вирішу це, швидко і ефективно вирішу це. Тому він заручається підтримкою. Так, створив хаос і хоче його контролювати. Пане Валерію, дякую вам. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.